Завело на подйомі на пліску. Висе Кам'янецьких дач. Гіро! Да, супер гіро. GoPro. GoPro. Контур. Кстати, а ви знаєте, хто виложив хтось, типу, це відео GoPro, що було на цьому? Є на Вілокиєві. Вілокиєві? Кусь не обработаний. GoPro? Да, я вже дивився. GoPro? Що таке GoPro? GoPro? Да. Типа камера така от, короче, вона типа в HD-форматі знімає. Типа качество високе, хороше. Що під водою можна знімати? Да, там типа є такі спеціальні. Ярик пивом гуляет. Колбасит. Колбаса в глаза колбасит. Звукоиздающее устройство. Уже батарейка подкидывает. Ну и день играет. Смотри, ну смотри, что это. А? За что? Да. Ну, я знаю, сразу что-то делает. А? Трида съемка, блин. Во всех проекциях. Лісоповал на пліжці. Живой? Живой, живой. Дорога немного скользкая. А? Дорога скользкая. Ну да. Болото. Хорош снимать. Да ничего, я потом отрежу. Одні пеньки.
Телефон смог. Досить фантастично. Довольні лиця на пліжці. Дощ. Ми попали на пліжці тут. Ми з тобою ставили. Побачи нам ставити. А дощик тепленький паде. Але рясненький. Дощ віщає говно. Ти що, стер фотографічні, то старі. Типа оттуда можна стартувати, щоб було стало видно. Нас всіх. Це типу мене алкоголіки зібралися, а ми не усі. Да, ми чесні велосипедисти. Все, дождик включається. Як по плану. Та не сильно, наверное, так. Та на, ну, там просвіт. Скользко буде. Зійти типу йде туча. Та не верно. Якщо лежить, то вийде. Прикладу. Да, ну, кажи. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Як се має? Як се маєте? Ви далі поїдете? Ні, все, десь. Та назад, в кам'яниці, далі. Ви з кам'яниці? Рік готується до спуска із пліжки. Будем кам'яниці скинеш через. Ярик одіває парашут. Блютуз. Я тобі через дропбок скину. Типа в оригінальному качестві? Ага. А там яке ограничення? В об'ємі? Чи там? Не переживай, в мене хватає. Це пару гігабайт, да? А. Почувай, це йде. Начало запись нового трека. Підготовка до спуску. Всі дружно готуються. А я сижу тут. І знімаю. Да, я цей шарюся. Ого, блін. Я такий автомат внімає. Добикали з чуваки, блін. Убігайте, я вас буду доганяти. Кульмінаційний момент. Читай до 10, блін. Ми в пору, на. І з камерою, і з пулеметом, блін. Да? Зараз такий фул фейс винімає з цього. Да, да, да. Що, спасаєш, що це піня, це блять, бронежилет? А ще? Я так не падав, що ти. А зачем він вообще, типа? Ярик, тобі так треба було з цим... Тобі треба було з цим жилетом на Night Ride виїхати, супергеро. Там був цей тематичний вечір. Та, треба було все зачити, тоді ти так їздиш. Ну. Ну як називається? Ти був спадити, типу спинкою, да, зразу? Ха-ха-ха!
Шоковись. Да, Ярик, он хоккеїсти так не одіваються. Та це для роліків. Та він всю защиту. Ще добре ці рицарські лати, кольчугу ще треба на нього надіти. Я тільки от розпуск себе тут такі дуже такі сльози з хустом, коли ти часто не раз. Ярик так готується, що мені вже страшно. Та мені теж би. Ну просто я буду розганяти. Да. А де ми зустрічаємося, коротше, чуваки, ти зразу вже. Ярик в повній амуніції. Ховайтесь. Ховайтесь, хто може. Це не фанки. Включи музику погромче.